Смок не відповів, бо також, мав повен рот бобів. Пережовуючи їх, він скинув оком на передовика запрягу, що лежав за кілька кроків збоку. Сірий, укритий намороззю пес, дивився на нього пильно й безмежно тужливо, як то часто буває з північними собаками. Смок добре знав цей погляд і ніколи не міг сприймати його. Байдужно. Немов щоб позбутися його гіпнотичного впливу, смок відставив тарілку й кухлик кави, підійшов до санок і почав розв'язувати мішок з будженою рибою. Гей. гукнув куций. Що це ти надумався? Порушую всі закони, традиції правила і звичаї дороги, відказав смок. Хочу. Один єдиний раз нагодувати собак посеред дня. Вони добре попрацювали, і перед ними ще найважчий шлях до гребеня перевалу, а головне, жвавий тільки но побалакав зі мною. Сказав очима те, що ніяк інакше не передаси. Хуций недовірливо засміявся Дивись, розбестиш собак. Так ти манікюр скоро їм почнеш робити. Не забудь уже тоді про Кольткрем та електричний масаж запряжним собакам це саме до смаку. Ну і про турецьку лазню теж. Ніколи раніше я цього не робив, захищався смок. І ніколи більше не робитиму, тільки сьогодні. Один раз. Бувають же в людини примхи. О, то, може, це. Тобі щось причулося, куций ураз полагіднішав. Прочуття то річ інша. До нього завжди треба прислухатися. Ні, це не прочуття, куций. Просто жвавий навіяв це мені. За одну хвилину він сказав очима так багато, що я б того не вичитав у книжках і за тисячу років. У його погляді всі таємниці буття. Їх там аж роїться. Біда тільки, що я вхопив їх і не вдержав. Мудріший я не став, але бодай хоч відчув мудрість. Він замовк на хвильку, а тоді додав Не знаю, як це тобі пояснити, але мені здається, ніби очі його розповідають, що таке життя і розвиток, і що таке зоряний пил. І міжзоряне тяжіння, ну, словом, геть усе. А як просто сказати, то в тебе з'явилося прочуття провадив своєї куци. Смок кинув собакам по вудженому лососю і похитав головою. А я тобі кажу прочуття, наполягав куці. От побачиш. Сьогодні щось обов'язково скоїться. І тоді стане ясно, до чого тут уджена риба. Якщо ти не поясниш, то ясно не стане, сказав смок. Ні, ти й так зрозумієш. Воно само знаки дається. І знаєш, що я тобі скажу? Твоє прочуття й мені передалося. Ставлю одинадцять унцій золота проти трьох ламаних зубочисток, що все це не дарма. А взагалі в мене такий звичай, що на прочуття треба зважати. Гаразд, став зубочистки, а я поставлю золото, відказав смок. Ні, це буде чисте здирство, я ж виграю. Коли вже в мене з'являється прочуття, я його всім утром чую. Ще перед вечором щось скоїться, і ця риба покаже що до чого. Дурниці, зневажливо сказав смок, якому ця розмова вже набридла. А то ж буду тобі дурниці, не вгавав куций. Ставлю ще одинадцять унці проти трьох зубочисток, що від цих дурниць аж у носі закрутить. Згода, сказав смок, і я виграю, переможно заявив куций. Готуй зубочистки з курячих пер. За годину вони подолали перевал, спустилися повз лисі вали у колінкувату щелину і вийшли на відкритий схил до поркюпайну. Нараз куций, що турував стежку, рвучко зупинився і смок криком зупинив запряг. Знизу, на силу переставляючи ноги, наближалося. Людська валка, що розтяглася на чверть милі. Сунуть, мов на похороні, зауважив куций. І жодного собаки докинув смок. Еге ж. Ано, двоє чоловік тягнуть санки. А он, де один упав, бачиш? Тут щось непевне, куций. Та їх душ зо двісті? Заточуючи, мов п'яні, он ще один упав. Ціле плем'я із дітьми. А я ж таки виграв смоку, заявив куций. Тепер повірив у прочуття. Воно ніколи не обманює. Ось воно перед тобою. Обернулося юрбою мертвяків. Помітивши двох білих індіяни. Радісно загомоніли й прискорили ходу. А вони під доброю таки мухою, якщо не під двома, зауважив куций. Бачиш, як воно падають з ніг? Глянь на обличчя того першого, сказав смок. Тепер усе ясно. Це голод. Вони поїли своїх собак. То що ж нам робити? Тікати поки цілі? І кинути санки й собак, докірливо сказав смок. Як ми не втечемо, вони нас зжируть. Дивись, які вони голодні. Здоров, опудало. Що з вами скоїлося? А на собаку так не дивись. Вона в казанок не піде, ясно? Їх уже оточували перші індіяни, стогнучи й жалібно щось вигукуючи незрозумілою говіркою. На них моторошно було дивитися. Прикмети голодування безперечні, подумав смок. Їхні ходющі обличчя схидалися на черепи. Все нові й нові індіяни підходили й зупинялися круг смока з куцем. Аж нарешті двоє білих опинилися в околі диких тубільців. Їхня одежа із шкур та хутра була подерта й порізана, і смок зрозумів, чому, коли побачив, як худа дитина прив'язана матері до спини, жує і смокче брудну шкуратку. Інша дитина старанно гризла шматочок ремінця. Ану назад! Не підходьте. загорлав куций, знову перейшовши на англійську, після марних спроб порозумітися за допомогою жменьки відомих йому індіянських слів. Чоловіки, жінки і діти, заточуючись, обступали білих дедалі щільніше. В їхніх божевільних сльозавих очах палав голодний вогонь. Одна жінка, стогнучи, прошкутильгала повз смока, впала на санки і обхопила їх руками. Тоді до санок припав якийсь дід, задихаючись, хапаючи ротом повітря, він силкувався тремтячими руками розв'язати реміння і добутися до клунків з харчами. Молодий індіянин з ножем у руці теж порвався до санок, але смок відкинув його. Юрма натискала з усіх боків, і незабаром почалася бійка. Попервах смок із куцем тільки відштовхували зголоднілих індіян, щоб не допустити їх до санок, потім довелося пустити в хід пужалної кулаки, а навкруг ламентували жінки й діти. В кількох місцях реміння на санках було вже перерізане. Незважаючи на граду дарів та стусанів, чоловіки індіяни підповзали до санок і намагалися витягти харчі. Цих доводилося відкидати, бручи, просто за барки. Вони були такі виснажені, що падали від найменшого поштовху, і самі навіть не пробували напасти на двох захисників санок. Голоду край знесилив індіян. І саме тому вони не подужали смока з куцем. За п'ять хвилин суцільну лаву нападників уже було розпорошено. Вони стогнали белькотіли щось, скрикували і схлипували, попадавши в сніг, а їхні сльозаві очі невідривно дивилися на харчі, що могли врятувати їм життя, і на їхніх губах виступала голодна слина. А над усім цим здіймався лемент жінок та дітей. Замовкніть. Та замовкніть. захекано вигукнув куций, затикаючи пальцями вуха. Ти куди? От куди. раптом скрикнув він і, стрибнувши вперед, вибив ногою ножа з руки індіянина, що підповз до запрягу й замірявся перерізати горло передовикові. Це жахіття. Пробурмотів смок. Я аж упрів, озвався куций. Врятувавши жвавого, він знову став поряд з товаришем. Весь мокрий. Що нам робити далі сією каліччю? Смок знизав плечима, але в цю мить відповідь з'явилася сама собою. До них підповз індіянин, що його єдине око було звернуте. Не до санок, а до смока, і в погляді цього тубільця проблискував розум, який брав гору над божевіллям. Друге око індіянинове вже запухло під великою гулею. Куций пригадав, що це він і набив її. Індіянин підвівся на лікті і заговорив: Я Карлук!» Я добрий сиваш. Я бачив багато білих людей. Я багато голодний. Усі сиваші багато голодні. Усі сиваші не бачили білої людини. Я бачив. Я тепер їсти буду. Всі сиваші тепер їсти буду. Ми купимо їсти. Маємо золото багато багато. Не маємо їсти. Влітку лосось не прийшов у молочну, взимку олень не прийшов, не маємо їсти. Я казав Севашам, багато білих людей прийшло на Юкон!» Біла людина має багато їсти, біла людина любить золото. Беремо золото, ідемо на Юкон!» Біла людина дасть їсти. Маємо багато золота. Я бачив, біла людина любить золото. Він зняв з пояса торбинку і кощавими пальцями почав розв'язувати її. Ви забагато галасуєте, сердито кинув йому куций. Скажи своїм скво, скажи дітлахам. Нехай замовкнуть. Карлук обернувся і крикнув щось жінкам. Почувши його наказ, інші чоловіки теж владно підвищили голоси, і потроху жінки притихли і заспокоїли дітей. Карлук на хвилину покинув розплутувати вузлика і, розчепіривши пальці, став багато разів підносити і опускати руку. Оце Стільки сивашів померло, сказав він. І смок підрахував, що сімдесят п'ять чоловік племені спостигла голодна смерть. Я куплю їсти, сказав Карлук. Нарешті він розв'язав торбинку і вийняв з неї цілу брилу важкого металу. Решта індіан зробили те саме. І довкола завидніли такі самі металеві бруски. Куций широко розплющив очі. О, господи. вигукнув він. Мідь. Звичайнісінька червона мідь, а вони гадають, що це золото. Золото. переконливо повторив Карлук, тільки це слово і виловивши з мови куцого. І вони сердешні поклали на це всі свої надії пробурмотів смок. Дивись, цей шмат важить фунтів сорок. У них тут сотні фунтів, і вони тягли їх на собі, хоч самі ледве на ногах стоять. Слухай, куций, ми повинні нагодувати їх. Ха. Сказати легко. А як з обрахунком? У нас із тобою харчів на місяць. Цебто шість пайок на тридцять буде сто вісімдесят. А тут двісті індіян. Здай Боже, яким апетитом. Як же нам у годувати нагодувати їх хоча б поразу? У нас ще є собачий корм, відказав смок, двісті фунтів вудженої лососини. Це не обищиться. Ми повинні нагодувати їх. Вони ж вірять, що біла людина їм допоможе. Звісно, кидати їх на призволяще ми не маємо права, кивнув куций. Але ж сутужно нам обом доведеться. Я навіть не знаю, кому гірше. Бо один з нас мусить з'їздити в муклук по допомогу, а другий залишитися командувати. Цим шпиталем. І його самого майже напевне зжеруть. Не забувай, що сюди ми добувалися шість днів, отож навіть без нічого й женучий учвал. Ти раніш, як за три дні, не повернешся. Хвилину смок обмірковував свої шанси, згадував, яка дорога й прикидав, скільки часу вона забере, якщо гнати щодуху, я буду там завтра ввечері, — заявив він. Гаразд, бадьоро погодився куций, а я залишуся тут індіянам поживу. Але я візьму по рибині для собак і на один раз харчів для себе, додав смок. Та вже ж мусиш узяти, коли думаєш до Маклука прибитись завтра ввечері. За посередництвом Карлука смок пояснив індіянам свій план. Розкладіть вогнища. Довгі вогнища, багато вогнищ, закінчив він. У муклучі багато білих людей. Білі люди добрі, в білих людей багато харчів. Через п'ять днів я повернуся, привезу багато харчів. Цей чоловік мій приятель. Його звуть Куцей. Він лишиться тут. Він великий начальник, ясно? Карлук кивнув головою і переказав одноплемінцям смокові слова. Всі харчі лишаються тут. Куцей? він роздаватиме харчі. Він начальник, ясно? Карлук і це переклав, і індіяни закивали. І горловими вигуками висловили свою згоду. Смок вирушив у дорогу, лише переконавшись, що справа налагодилась. Усі, хто як міг, хто поточуючись, а хто й плазом, збирали дрова. Потім розклали видовжені індіянські багаття, біля яких було місце на все плем'я. Куций з десятком помічників заходився куховарити. Маючи на похваті короткого кейка, щоб час від часу зупиняти нетерплячі руки, що тяглися до харчів. Жінки, позбиравши весь посуд, розтоплювали сніг. Спершу всі одержали по малесенькій скибоці грудинки, а потім по ложці цукру, аби хоч трохи погамувати голод. Незабаром на багаттях, що палахкотіли навколо куцого. В усіляких казанках варилися боби, а сам куций, пильно стежачи, щоб ніхто не урвав собі зайвої пайки, пік і роздавав тоненькі оладки. Ну, ресторан відкрито, сказав він на прощання смокові. А ти ж уже, дивись, жени гоном, туди клусом, а назад учвал. Дорога до Маклука. Це сьогодні й завтра, а тоді ще три дні на поворот не менше. Завтра вони ж останню рибину, а потім на три дні зуби на полицю. Тож бо жени що духу, смоку. Жени що духу! Хоч санки були легкі, усього вантажу шість вуджених лососей, два фунти бобів з грудинкою і спальне хутро. Смок не міг одразу набрати розгону. Замість сидіти на санках і поганяти собак, він мусив орудувати жердиною. А позаду ж був важкий день, і смок і собаки встигли добре притомитися. Вже настали довгі полярні сутінки, коли він подолав перевал і проминув лисі вали. Схилом униз їхалося вже легше, і час від часу смок навіть вихоплювався на санки, примушував собак долати по шість миль за годину. Темрява заскочила його зненацька, і він непомітно для себе збочив на широке річище якогось невідомого струмка. Потім струмок почав петляти, і смок вирішив, що заощадить час, коли рушить далі напрямки. Та вже в непроглядній пітьмі йому довелося повернутись до річища і знову намацувати дорогу. Шукав він її цілу годину і марно. Тоді смок розклав багаття, дав собакам попів рибини і з'їв половину своєї пайки. Ще не встиг він заснути, загорнувшись у спальне хутро, як раптом здогадався, куди його занесло. На широкій долині струмок розгалужувався на два рукави, і, подавшись навпростець, смок заблукав. Тепер він був на головному річищі за милю від стежки, що вони з куцем пробили вранці. Ця стежка перетинала долину і вущі рукав, і далі вела до невисокого хребта. Тільки не благословилося на світ смок. Не поснідавши, вибрався в дорогу і через милю вийшов таки на стежку. І так людина й собаки голодні, без перепочинку, вісім годин поспіль продиралися навпростець через дрібні струмки і невисокі вододіли. Близько четвертої години, коли почало швидко смеркати, смок залишив позаду мільку. І виїхав на утертий шлях до лосячого ручаю. До маклука залишалося п'ятдесят миль. Смок зупинив собак, розклав багаття, кинув собакам по другій половині лосося, розігрів і з'їв свій фунт бобів, потім стрибнув на санки, крикнув собакам Гайда. І вони дружно налягли на лямки. Летіть, собачури, горлав він, уперед. Летіть, коли рибки хочеться, в муклуці рибки хоч завалися, «Надайте ходи вовчі діти. Гіджа Чверть години тому вибило північ. У шинку копальня Енні було так людно, аж не продихнути. У грубках. У великій кімнаті готіло полум'я. Клацання фішок і стукіт на гральних столах зливалися в безнастанний однотонний гомін, і так само однотонно гули чоловічі голоси, розмовляли бо всі разом хто сидячи, хто стоячи. по двоє, по троє і більшими гуртами. Вагарі порядкували коло Терезів. Тут же за все платилося золотим піском. І навіть за порцію віскі треба було відсипати на долар піску. Стіни були складені з грубого колоддя, навіть не очищеного від кори, а широкі шпарини між колодами були зашпакльовані полярним мохом. Крізь відчинені двері танцювальної кімнати долинала мелодія Вірджинського, що його витинали рояль та скрипка. Щойно було розіграно китайську лотерею, і власник щасливого білета, обмінявши його на пісок, пропивав свій виграш з півдесятком приятелів. Тим, що грали у фараона й рулетку, велося поважніше і спокійніше, тихо було й біля покерних столів, хоч кожен стіл оточувало кільце глядачів. Поряд серйозно й зосереджено грали в чорного Джека. Галас не вгавав тільки над столом, де різалися в кості. Заклинаючи примарне щастя, гравець замашисто викидав кості на зелене поле й голосно примовляв Ну, наші їдуть, ваші йдуть, наші ваших підвезуть. Обернися четвіркою, обернися гарнесенькою. Ну ж бо, дай нам гроші, бо ми хороші. Калтус Джордж, кремезний жиловий індіянин із Серкл Сіті, стояв сам один, понуро прихилившись до стіни. Він був цивілізований індіянин, якщо вважати цивілізованою людину, що живе як білі. І він почувався страшенно скривдженим, хоча до кривди цієї йому давно вже пора було б звикнути. Багато років він виконував роботу білих людей, виконував поряд з ними і незрідка краще за них. Він носив такі самі штани, вовняні куфайки і теплі сорочки, і годинника мав не гіршого, ніж у них, і коротке своє волосся зачісував з проділом, і харчі ті самі споживав. Боби з грудинкою та коржі, але йому заказано було найбільшу втіху і розраду білої людини, віски. Калтус Джордж непогано заробляв. Він був запаколював ділянки, купував і перепродував займанки. Білі золотошукачі брали його в пай, а він брав їх. А тепер він працював за погонича й перевізника. Власним запрягом він перевозив узимку вантажі від 60-ї милі до маклука, беручи, як то повелося, по 28 центів за фунт звичайного вантажу і по 33 центи за фунт грудинки. Його капшук був набитий золотом. Вистачило б на хто з нас скільки чарок. Але віскі йому не продає жоден шинкар. Цей напій, що так веселить і зігріває душу, ці вершки цивілізації не для нього. Питво він міг купувати лише потаємно, з під поли і за неабиякі гроші. Ця нерівність страшенно ображала його, і роками він ніяк не міг з нею примиритися. А цього вечора і кривда, і спрага особливо діймали його, і білі, з якими він так уперто змагався, були йому ще й більш ненависні. Білі ласкаво дозволяли йому програвати золото за їхніми картярськими столами, але ні по-дружньому, ані за гроші не хотіли давати йому віски у своїх шинках. Тимто цього вечора він був вельми тверезий, вельми послідовний у своїх міркуваннях, а відтак і похмурий. Вірджинський танок у залі завершився бурхливим фіналом, що, одначе не потривожило трьох п'яниць, які спали під роялем. Всі пари просимо до буфету. вигукнув розпорядник танців, тільки на музика замовкла. І всі парами рушили до великої кімнати чоловіки в хутрах та мокасинах, жінки в пишних сукнях, у шовкових панчохах та бальних черевичках, коли раптом подвійні двері з надвору розчахнулися, і на поріг ступив, заточуючись, смок беллю. Всі погляди звернулися до нього, і галас поволі вщух. Перше ніж заговорити, смокові довелося скинути рукавиці, що зависли на поворозках, і повбирати крижинки, що наросли навколо рота на морозіному повітрі за п'ятдесят останніх миль дороги. Повагавшись хвильку, він підійшов до прилавка і сперся на нього ліктем. Лише один гравець не повернув голови і далі собі кидав кості, примовляючи Дайте нам гроші, бо ми хороші, та врешті його увагу привернув пильний погляд банківника, що дивився на смока, і він теж озирнувся і затис кості в руці. Що сталося смоку? спитав медсон, власник шинку копальня Енні. Смок тим часом уже обібрав крижинки з обличчя. Там на дворі, мої собаки ледь живі, хрипко мовив він. Хай хто небудь подбає про них. А я зараз усе розповім. Кількома короткими реченнями він виклав суть справи. Гравець у кості, гроші якого все ще лежали на столі і якому й досі не всміхнулася доля. Підійшов до смока і заговорив перший. Треба допомогти, звісно, тільки як саме. Ти, мабуть, уже все обміркував? То що ти надумав? Кажи. Я надумав ось що, сказав смок. Треба спорядити кілька легких санок. Скажімо, по сто фунтів харчів на кожних. Спорядження. Погонича і харчів для собак це ще по п'ятдесят фунтів. Такий запряг помчить добрим ходом. Скажімо, зараз же ми вирядимо п'ять таких запрягів найкращі собаки, найвправніші погоничі. Стежку пробиватимуть по черзі. Вирушати треба, як стій, бо хоч би і як женучі, вони добуватимуться туди три дні. А індіяни тим часом не матимуть і різки в роті. А тільки на перша партія поїде, спорядимо ще кілька санок з більшим вантажем. Прикиньте самі, на кожну людину треба бодай два фунти харчів на день, інакше їх просто ноги не понесуть. А це, виходить, чотириста фунтів на всіх. Раніше ж як за п'ять днів. Індіянам до муклука не дістатися, бо серед них старі й діти. Отож, що ми будемо робити? Скиньмося й купімо харчів, сказав гравець у кості. Харчі я й сам куплю, нетерпляче почав смок. Ні, урвав його той. Це справа громадська. Дайте миску хто небудь. Ми це враз облагодимо. Ось для почину. Він витяг із кишені важкеньку торбинку, розв'язав і почав сипати з неї в миску грубий пісок і самородки. Чоловік, що стояв поряд, вилаявся і, схопивши гравця за руку, смикнув її догори, щоб зупинити золотий струмок. В миску вже висипалося шість, а то й вісім унцій золота. Не будь такий розумака. Вигукнув цей другий чоловік Не в тебе одного золото. Ач, нетерплячка бере, Оскірився гравець у кості. Квапиться, наче тут ділянки роздають. Люди штовхалися і напирали, поспішаючи кожне докласти до миски. А коли всі нарешті задовольнилися, смок на силу підняв миску і сміючись, сказав Тут вистачить на харчі всьому племені аж до літа. Ну, а собаки треба п'ять найжвавіших запрягів. Було запропоновано одразу з десяток запрягів, і ціле селище перетворилося на комітет допомоги індіянам, що розглядав і обговорював кожен запряг, приймав їх або відхиляв. Ну, куди ти із своїми ваговозами? сказав хтось довгому білові Гаскелу. Та кожен з них тягне за двох», – образився той. «За двох то тягне, але не прутко», – відказали йому. Ти зажди трохи, для важких санок вони якраз і підійдуть. Тільки ночись запряг діставав схвалення. Його власник тут таки починав лаштуватись до від'їзду, маючи собі кількох чоловік до помочі. Один запряг відхилили через те, що собаки лише сьогодні з дороги. Власник іншого запропонував своїх собак, але з провинним виглядом показав перебинтовану ногу, що позбавляла його змоги самому їхати. Цей запряг узяв смок. Хоч йому й кричали, що він виселився і повинен відпочити. Довгий Біл Гаскел заявив, що Владкого Олсена собаки прутконогі, але сам Олсен важкий, як слон. Олсен важив 240 фунтів, і все його опасисте тіло аж затрусилося з обурення. Мало не плачучи, з люті, цей скандинав лаявся доти. Доки його не зарахували до загону важких запрягів. Скориставшися з нагоди, гравець у кості перехопив Олсенів легкий запряг. Нарешті п'ять запрягів були відібрано і навантажено, але тільки чотирьох погоничів комітет затвердив одностайно. Калтус Джордж. вигукнув хтось. З нього добрий погонич. І він не здорожений?» Всі погляди звернулися до індіянина, але той мовчки стояв із безвиразним обличчям. Візьми запряг, сказав смок. Кремезний індіянин наче й не чув його, немов прошитий електричним струмом, натуп насторожився. Схвильовані люди кільцем обступили смока і Калтуса Джорджа, що стояли лице в лице. І смок зрозумів за мовчазною згодою громади він став виразником її волі в тому, що зараз відбувається і має відбутися. Та ще й гнів його брав, чи ж бо по людському це байдуже стояти осторонь, коли всі так пориваються допомогти голодним. На самого кінця цієї історії смок так і не збагнув причини поведінки Калтуса Джорджа, він не міг уявити собі, щоб у цього індіянина були якісь інші спонуки, крім егоїстичних і корисливих. Ти, звісно, візьмеш запряг? сказав смок. Скільки? спитав Калтус Джордж. Золотошукачі обурено загомоніли. Обличчя їх скривила зневага. Стиснувши кулаки, ладні вчепитися в цього образника, вони подалися вперед. Стривайте, хлопці. вигукнув смок. Може, він просто не зрозумів. Зараз я йому поясню. Послухай, Джордже. Хіба ти не бачиш тут ніхто не вимагає платні? Кожен віддає все, що може, щоб ті дві сотні індіян. Не померли з голоду. Він примовк, щоб зміст його слів дійшов до свідомості Калтуса Джорджа. Скільки? спитав Калтус Джордж. «Тихо, хлопці? Слухай, Джордже. Ми хочемо, щоб ти зрозумів усе як слід. Ті голодні люди твої брати по крові. Хай з іншого племені. Але все одно індіяни. І ти бачиш білі віддають золото, пропонують собак, санки, сваряться за право бути погоничим. І тільки найкращих споміж нас обрано перших заплягів. Ти ж бачив, гладкий Олсен, мало бійки не вчинив, бо його не брали. Ти мусиш пишатися? Що тебе всі вважають за першорядного погонича. Отож річ не в тім, скільки заплатять, а в тім, хто швидше. Скільки? спитав Калтус Джордж, порішити його, розчерепити йому в довбешку. Дьохтюй й пір'я. Знялися вигуки в дикій замітні. Люди ще хвилину тому, сповнені чуйності й доброзичливості, не в жарт розлютувалися. Калтус Джордж, незворушно стояв посеред знавіснілого натовпу, а смок, відштовхуючи найгарячіших, загорлав Стійте! Хто тут порядкує? А коли галас ущух, спокійно кинув. Несіть мотузку. Калтус Джордж знизав плечима, і обличчя його скривилося в похмурій і недовірливій посмішці. Знає він цих білих, скільки стежок з ними сходив, їв їхній хліб, грудинку й боби, тож хіба йому не знати. Білі додержують своїх законів він знав це чудово. Вони завжди карають того, хто порушив закон. Але він ніяких законів не порушував. Він знав їхні закони і додержував їх. Він не вбив, не вкрав, не обшахрував. Закон білих не забороняє правити ціну й торгуватися. Всі білі завжди правлять ціну й торгуються, і він так робить. Бо в них цього й навчився. Та й те, що як він не гідний пити разом з ними, то негідний і добродійністю бавитися разом з ними і взагалі брати участь в їхніх витребеньках. Ні смок, а будь-хто інший з присутніх не здогадувався, які думки снуються в голові Калтуса Джорджа. Чим пояснюється його поведінка? Так само спантеличині вони були неспроможні зрозуміти його, як і він їх. Для них він був просто себелюбна тварюка, для нього себелюбними тварюками були вони. Коли принесли мотузку, розлючені довгий біл, гладкий олсен і гравець у кості, Квапливо й незграбно накинули індіянинові на шию зашморг і перекинули мотузку через бантину. За її другий кінець ухопилося чоловік десять, готові виконати вирок. А Калтус Джордж не пручався. Він знав, що це чистісіньке ошуканство білі мастаки обманювати. Недаремно покер їхня улюблена гра. Без обману білий не продасть, не купить і кроку не ступить. А тож він не раз бачив, як білий мани напускає, очі замилює. Стривайте, сказав смок. Зв'яжіть йому руки, щоб не пручався. І це теж ошуканство, вирішив калтус Джордж і покірно дався зв'язати руки за спиною. Ну. Питаю тебе востаннє, Джорджі», — сказав смок. Береш запряг, чи ні? Скільки? спитав калтус Джордж, дивуючись із себе самого, що він на таке здатний і водночас розлючений безмежним егоїзмом індіянина, смок подав знак. І калтус Джордж. Здивувався не менше, коли зашмор раптом здушив його і смикнув угору. Індіянинова незворушність де й поділася. На обличчі в нього промайнули одне за одним подив, жаль і біль. Смок збентежено спостерігав. Його самого ніколи не вішали, і він почувався новачком у цій справі. Калтусове тіло судомно затіпалося, зв'язані за спиною руки, силкувалися розірвати пута, з горла вихопилося бридке хрипіння. Нараз смок підніс руку, опустіть його. наказав він. Невдоволені, що так швидко завершено кару, люди при мотусі опустили Калтуса Джорджа на підлогу. Очі йому вирячилися, ноги підгиналися. Він поточувався і все ще силкувався вивільнити руки. Смок здогадався і хутко просунув пальці під мотузку на шиї індіянина, щоб послабити зашморга. Калтус Джордж нарешті важко передихнув То поведеш запряг чи ні? спитав смок. Калтус Джордж не відповів. Бо був надто заклопотений. Він дихав. Так, ми, білі свині, заговорив смок, сердитий на себе, що йому довелося грати таку роль. Ми ладні душу продати за золото і таке інше. Але ж деколи ми про це забуваємо і діємо, не питаючи, скільки з того матимемо зиску. І тоді вже пильнуйся. Калтуса не Джордже. А тепер нас цікавить лише одне. Поведеш ти той запряг. Калтус Джордж розмірковував. Він не був боягуз. Але що, як це теж ошуканство? І, погодившись, він пошиється в дурні. А поки він міркував, смок був, як на жару. Невже це й упертюх і справді? «Доможеться, щоб його повісили. Скільки? спитав Калтус Джордж. Смок підніс руку, даючи знак Я поїду. квапливо сказав Калтус Джордж, перше ніж мотузка зашморгнулася. І коли ця рятувальна експедиція розшукала мене, розповідав згодом куций у шинку копальня Енні. Цей чортів калтус Джордж примчав перший, випередив смока аж на три години. А все таки, зважте, смок прийшов другий, інша річ, що вони мало не спізнилися. На коли калтус Джордж вигулькнув за перевалу, кляті Сиваші вже строщили мої мокасини і рукавиці, і реміння, і піхви мого ножа, а дехто вже й на мене хижо позирав. А я ж був гладкіший за них. А смок? Він був ледь живий. Щоправда, він ще покрутився трохи, допомагав готувати їжу для двохсот сердешних сивашів, та потім заснув. Підкидав сніг у відро на вогнищі і так навсидячки й захропів. Щоб я так живий був. Коли не я сам власними руками запихав його в спальне хутро, бо він був як колода. А зубочистки я таки виграв, бо, виходить, не даремно смок дав собакам тих шість рибин. А?